Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини за перебріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а ми починаємо. Дев'ятирічну дівчинку та 11-річного хлопчика допитали в СК РФ у справі про дискредитацію російської армії їхньою мамою. Стало відомо, що в Архангельській області слідчий комітет РФ викликав на допит 9-річну дівчинку та 11-річного хлопчика, як свідків у кримінальній справі їхньої матері Лідії Прудовської про дискредитацію армії передає телеграм. -канал. Канал Астра працівники СК надіслали Ліді одразу три повістки: їй, її доньці та прийомному сину. Зазначимо, що Прудовський приписують уже повторну дискредитацію, так як восени минулого року вона в соцмережах вже висловлювала критичні зауваження з приводу так званої спецоперації. Кримінальну справу на жінку завели за статтею Публічні дії спрямовані на дискредитацію російської армії. Ця політична стаття з'явилась в законі РФ через тиждень після початку вторгнення російських окупаційних військ в Україну. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Зазначимо, що за цією статтею максимальне покарання до п'яти років тюремного ув'язнення з одного боку, наявність неповнолітніх дітей може пом'якшити запобіжний захід. Проте російські каральні служби не просто так ставлять формулювання повторне порушення, так як судячи з усього, вони певно хочуть максимально підвищити покарання. Загалом в Росії схоже поступово повертається 1930-ті роки. Варто додати, що ще наприкінці минулого століття всі росіяни вже думали, що слова репресії, політв'язні назавжди пішли в історію. Як бачимо, диктатори його режим надалі цим висловом дав. Друге дихання можливо набагато страшніше аніж було раніше. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.